На перший погляд, це звичайне сміттєзвалище, але насправді так виглядає берег Дніпра. Сила селена пластикових пляшок, пакетів, упаковок від продуктів, старий одяг та речі – все це, як правило, залишають відпочиваючі або ж викидають місцеві. Виправити ситуацію вирішили представники громадськості. Акції з очистки берегів Дніпра у Херсоні вони проводять вже другий рік поспіль та закликають городян долучатись до ініціативи. Кожна людина, я впевнена, любить милуватися, любуватися красою Дніпра. А чому ми, коли ми кидаємо, не пам'ятаємо, що це ми самі ж собі робимо цю всю грязь. Хочемо бачити Дніпро чистим і щоб там риба водилася, а не в бутилки ловилися. Кожному учаснику акції видали кілька мішків для сміття та рукавички, щоб не порізатись об розбите скло. Утримавши інвентар, прихильники екологічно чистого відпочинку зникли у високих хащах, які місцеві пристосували для стихійних звалищ. Купатися люблю, віддихати. Є дача на берегу Дніпра, і тому, щоб ми, наші діти, внуки, могли нормально віддихати, як ми, то треба, щоб все було чистота, порядок. Кожен би прийшов, тому мішочку би зібрав, правильно, і було б намного чище. Не тільки у нас, але й в наших серцях і душах. Учасники прибирання впевнені, для того, аби узбережжя річки були чистими, потрібні не мільйонні інвестиції, а відповідальне ставлення до природи кожного окремого жителя міста. Люди ліняться забирати після себе бутилки і пластик, і багато тут навіть лікарських средств залишається. Хоча тут рядом частний сектор, дуже багато жилих домів, могли б люди якось організуватися. І плюс, я вважаю, там саме основна ціль цієї акції – це собственним приміром показати, що чисто не там, де убирають, а там, де не сорять. Вот. І ті люди, які займаються цим, вони вже точно сюди нічого не бросять. Акція з очистки берегів Дніпра була продуктивною, проте не багаточисельною. На суботник вийшли близько 15 херсонців. Зокрема, кілька осіб доєднались до прибирання, просто побачивши суботник з вікон навколишніх будинків. Я дуже сподівалася на те, що це буде місцевими жителями. А оказывается, что местным жителям все равно, где они проживают и в какой грязи. Я понимаю, что не только местные здесь отдыхают и ссорят здесь, но как-то надо тоже следить за людьми, которые здесь отдыхают, и говорить им, чтобы они не мусорили здесь. Так же самое здесь машины моют. Полиция проезжает, никаких действий не проявляет. За понад 5 годин роботи учасники акції зібрали незлічену кількість мішків із побутовими відходами. Їх завантажили на машину та відправили на міське звалище. Наземну місію з прибирання побутових відходів мають доповнити підводники, зазначають організатори акції. Адже сміття, що накопичується на дні, отруює воду і в цілому погіршує екологічну ситуацію в місті. Водолази нам говорили, що більше метра вже лежить пластик і скло на дні Дніпра. Якщо будуть оцей пластик і скло, як і айсберги виглядати, тоді може щось зупинить людину. Ну не хочеться цього допустити. Допомогу в очистці головної водної артерії готові надати і дачно-садівничі товариства та прибрати протилежний берег Дніпра. Однак складність полягає у тому, що немає можливості звідти вивезти зібране сміття. У вирішенні цього питання представники громадськості сподіваються на підтримку влади. Віра Підлісна, Максим Проткун, телеканал Херсон Плюс.